Ну, ми маємо прекрасно розуміти, що не тільки в російському консульстві якраз відбувається кураторство над руським міром в Львові. Ще до 2015 року зараз це будинок воїна, та там колись був руський культурний центр. Була така собі установа, яка зразу була поблизу церкви Московського патріархату. І, наприклад, зараз, наскільки мені відомо, я би більше звернув якраз власне на церкву Московського патріархату, тому що, наскільки мені відомо, в Пучаєві, це Тернопільська область, відбуваються дуже незрозумілі речі з появою різних людей, скажімо так, типу військових. Я пам'ятаю просто 2008 рік, коли я їздив на екскурсію в Почаїв і перший раз побачив донських казаків з автоматами. Це був 2008 рік, автоматчиків, які там знаходилися. Ну, щоб просто зрозуміти, це величезна фортеця, яка, по суті, є фортецею руського міра в Західній Україні. І я думаю, що в нас почнуться великі проблеми, власне, від агентів, які сидять в московських патріархатах, бо тому що там є якраз агресивно налаштовані фанатики. Плюс до того, в нас є величезна проблема з таким собі паном Бобришовим, який керує та хімією, який фінансує, в принципі, і це всім відомо, що він фінансує московський патріархат і дуже багато різноманітних акцій, яких проросійських у Львові. Тому ясне діло, що тут взагалі немає, в Україні немає висіти ніде російський прапор. Після того, що росіяни зробили, після того, як вони захопили Крим і вбили 15 тисяч українців, не має бути жодного російського стяга. Але більша проблема, я думаю, що, власне, не тільки в російському консульстві, а в будь-яких таких місцях, звідки це може керуватися. А на превеликий жаль, у нас таких місць набагато більше, ніж російське консульство.